Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Криянова. Сьогодні будемо говорити про те, як у Дніпрі відзначать День молоді. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook open.tv/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії виконуючий обов'язки директора молодіжного центру Дніпра Рафаель Кіжнер. Вітаю. Та голова молодіжної ради Дніпра Дар'я Бичишина. Вітаю. Вітаю. Пане Рафаелю, розкажіть, будь ласка, коли ми відзначаємо День молоді і протягом яких днів у Дніпрі заплановані які заходи? Вже в четверте в Дніпрі, як і загалом в Україні, відзначаємо День молоді 12 серпня. Вже четвертий рік поспіль ми разом з усім світом. Навіть хочу сказати, що ми були в Дніпрі першими, хто в 21-му році відзначав День молоді двічі. І ще за попереднім 25 червня і вже 12 серпня. Тому для нас, як то кажуть, це магічна дата, над якою ми думаємо цілий рік. І, звісно, що повномасштабне вторгнення внесло свої корективи в будь-які активності від молоді і для молоді, але цього року заходи будуть тривати тиждень. Від першого заходу 9 серпня ми разом з молоддю розпочали такий дуже важливий проєкт ще навесні по збору на автівку для представника молодіжної ради Дніпра, який зараз захищає нас на фронті, служить в одній з бригад Збройних сил, і йому дуже потрібна була автівка. І це саме та людина, яка протягом вже багатьох років, понад 4 роки є членом молодіжної ради, зробив дуже багато молодіжних проєктів, і сьогодні він як представник молоді, адже ми знаємо, що зараз представники всіх спільнот і всіх організацій захищають нас, і так само і наш колега захищає нас, і тому ми оголосили збір. Багато заходів пройшло, під час яких ми збирали ці кошти. Це і диктант в метро до Дня Конституції України, це і студентська весна, заходи в університетах, заходи молодіжної ради. Дуже багато заходів, які були організовані, проведені для такого важливого збору, і нарешті нам це вдалося. І 9 серпня дві автівки для 128-ї бригади Збройних сил ми передаємо в молодіжному центрі Дніпра. Це буде перший захід. Також 8 серпня відбудеться регіональний захід, до якого також буде долучена молодь Дніпра. Буде велика алея можливостей, і вже зараз є інформація в соціальних сторінках обласної молодіжної ради. Також можна ще долучитися і встигти зареєструватись, і вже завтра відвідати цей захід. Безпосередньо нашими організаціями 9-10 серпня ми є партнерами великого фестивалю «Просто Небофест», який відбудеться в Лавині, в такому комплексі. І ми чуємо, що багато є негативу щодо тих культурних заходів, які відбуваються в Дніпрі. Тому цей захід «Rise for Ukraine», така організація проводить і запросили нас партнерами. Будуть дуже цікаві локації, всі інтерактивні, будуть хедлайнери. Серед них, наскільки нам вже відомо, є і Віктор Павлік, і Позитив. І тому є можливість також долучитись до цього заходу. Ще раз кажу, буде дуже цікаво, дуже інтерактивно. Після цього наступного тижня ми плануємо ще 16 серпня великий захід, форум вже традиційний, ми проводимо таку молодіжну подію «Прагни, дії, змінюй». І минулого року така подія проходила на станції метро, метробудівників, вперше на всіх станціях метрополітену проходили заходи. І я впевнений, що цю традицію ми будемо продовжувати, тому цього року, 16 серпня, ми спеціально обрали таку дату, коли вже більшість заходів мине, буде можливість у представників молоді поїхати до Києва на національний форум, який буде відбуватись 10, 11 і 12 серпня. А вже 16 серпня у Дніпрі буде дуже також інтерактивний формат, взагалі нова історія, такого ми ще жодного разу не робили. На жаль, не можемо поки що називати локацію через безпекові умови, але все за традицією будемо проводити, як і раніше, але 16 серпня. І вже незабаром буде інформація більш детальна і, звісно, що реєстрація. Дякую. Пані Дар'я, як готували взагалі цьогорічну програму, які виникали в цілому ідеї щодо проведення цьогорічного Дня молоді? Адже от пан Рафаель розказав, що були негативні відгуки щодо культурних заходів. От як це все зважали, оцінювали, з чого вибирали?
Так, загалом ми вирішили продовжити вже нашу щорічну традицію. Це саме проведення форуму «Прагнень, надій, змінюй». Це більш така освітній захід для молоді, де вони зможуть поспілкуватися з дійсно класними людьми, які зможуть їх надихнути. Це не якась вечірка, не якесь святкування, це дійсно можливість молоді надихнутися. І, відповідно, ми не хочемо порушувати такий певний бренд, який в нас вже сформувався, і тому цього року ми продовжуємо саме «Прагнень, дій, змінюй». Це те, що об'єднує зараз нашу молодь. Вони до чогось прагнуть, вони прагнуть змін і вони діють в цьому напрямку. Тому цьогорічні теми у нас такі склалися. Це працевлаштування, відповідно, дуже велика проблема зараз є у молоді, волонтерська діяльність і, відповідно, якась політична діяльність, бо також з цього приводу є багато питань, на які молодь хоче отримати відповідь, і сподіваюся, що ми дійсно зможемо дати ті відповіді, які вони очікують. Дякую. Пане Рафаелю, хто організовує це все і хто братиме участь в цих всіх заходах? Як завжди, молодіжна рада Дніпра, молодіжний центр Дніпра навколо себе об'єднують багато організацій, в тому числі громадських організацій, і навіть благодійні фонди долучаються до організації Дня молоді. Така велика організація Rise for Ukraine також цього року проводить дуже великий захід до Дня молоді, до якого ми залучені. Але найголовніше хочу сказати те, що вже Дар'я казала, для нас дуже важливо – це волонтерська діяльність, це підтримка Збройних сил, але ми розуміємо, що зараз місто робить все для допомоги Збройним силам, для допомоги військовим, тому цього року мінімально буде використано бюджетні кошти, а фінансування всіх заходів буде відбуватися за донорської підтримки. І тому, враховуючи гуманітарні принципи, враховуючи цінності донорських організацій, які працюють виключно для цивільних, для нас дуже важливо тримати комунікацію і мати і можливість залучати донорські кошти і при цьому допомагати Збройним силам. Тому робимо такий акцент не тільки на допомогу військовим, але й на допомогу цивільним. Брати участь в цих заходах може лише молодь чи інші дніпряни? Загалом ми нікого не обмежуємо, до всіх наших заходів залучаються як діти, так і більш старше покоління. Але ну, специфіка заходів така, що на них дійсно приходить саме молодь, і це дуже круто, бо молодь зараз дійсно стає свідомою, і вони долучаються не лише до якихось розважальних ініціатив, а й справді прагнуть саме до змін. Що було найскладніше в організації цих заходів? Можливо, якісь виклики поставили перед вами, які треба було вирішувати на ходу? Ну, по-перше, це дійсно безпекова ситуація. Ми дійсно хочемо не відволікатися на тривоги і зробити це в безпечному місці, в безпечному просторі, щоб молодь не боялась йти до нас. Це такий перший виклик. Другий виклик – це справді знайти тих самих людей, тих спікерів, які дійсно мають відповіді на більшість питань молоді і дійсно будуть цікавими молоді. Тому це такий другий виклик, який був перед нами. Чи будуть запрошені якісь цікаві гості? Цікаві гості будуть запрошені, ми зараз дуже активно над цим працюємо. Ми не будемо зараз називати імена, це така певна можливість для молоді перейти на наші соціальні мережі, бо зовсім скоро там будуть анонси. І скоро всі все дізнаються. Дякую. Я єдине, що хочу додати, для нас дуже важливо це підтримка міжнародних партнерів, міжнародних організацій, і цього року нас підтримує дуже сильно Агенція США з міжнародного розвитку, USAID, через різні свої програми, і проводиться дуже багато тренінгів, заходів з навчання молоді, і цей День молоді також планується, що буде підтриманий однією з агенцій. Дуже важливо зрозуміти, що ми намагаємося вже третій рік повномасштабної війни мінімально витрачати український ресурс, мінімально витрачати бюджетні кошти. Минулого року це було 50% на 50% фінансування партнерських організацій і бюджету. Цього року я вбачаю, що це буде вже 90% на 10%, напевно, де 90% це буде фінансування партнерських організацій. І тому для них дуже важливо підтримати молодь, підтримати волонтерські ініціативи в першу
першу чергу, і наголосити на тому, що вже третій рік повномасштабного вторгнення, як я вже казав, і можливо це буде тривати ще стільки ж або ще більше. Тому дуже важливо нам підтримувати відчуття національної громадянської ідентичності нашої молоді, і тому ми проводимо такі заходи. І ці спікери, яких ми запрошуємо, це в першу чергу не просто медійні особи, а це ті, які надихають своїм прикладом. І дуже важливо, кожен з них робить свій внесок в наближення перемоги, в допомогу людям. Пане Рафаелю, от в цілому, якщо брати цьогорічний День молоді, чим він відрізняється від попередніх? Як я вже казав, це перший раз, це такий довготривалий процес, до якого ми разом йшли, аби залучати партнерське фінансування. По-друге, дуже важливо, що цього року більше волонтерських ініціатив, більше освітніх заходів. І найголовніше, що завжди до Дня молоді проходили форуми, обласний форум, міський форум, нагородження, ну, на тому і все. Цього року дуже багато інтерактивних, цікавих форум. І обласна молодіжна рада проводить такий інтерактивний захід, який завтра відбудеться. І ми робимо, я вважаю, цікаві заходи, і навіть можна привідкрити завісу, що ми плануємо записувати подкаст. Вперше наживо можна стати учасником цієї події і потім побачити готовий результат того, що ти бачив наживо. Це такий зараз дуже популярний формат. А підкаст кого з ким? Для нас це взагалі зовсім новий формат, бо наша дружня організація «Молодіжний медіа-центр Дніпра», вони вже працюють в напрямку подкастів, і вони вже записували декілька випусків подкастів, можна також подивитися на їх YouTube-каналі, але сама ідея живого подкасту у нас з'явилася вперше, і це для нас теж певний виклик, ну, бо це дійсно новий формат, до якого технічно треба готуватися, але це, ну, більш цікаво, бо молодь у нас, вона сучасна, і вони зараз усі дивляться підкасти, а долучитися до створення цього, позадавати одразу питання, які потім вийдуть у готовий випуск, ну, це унікальна можливість. І знаєте, як завжди кажуть, ніхто не хоче побачити те, що буде в кадрі. Всі хочуть побачити те, що було за кадром. Тому от буде така можливість. А спікерів справді поки що не називаємо, тому що йдуть фінальні погодження. Як тільки буде така можливість, вже ми опублікуємо їх на соціальних сторінках. І, до речі, цього року це також унікальна можливість не тільки для молоді Дніпра, а й для молоді всієї області, бо проєкт UCBI підтримав не тільки молодь Дніпра, а й загалом молодь всієї Дніпропетровщини, і тому ми будемо долучати не лише представників Дніпра, а й представників громад, які готові будуть приїхати до нас. Дякую. Чи планується якесь відзначення чи нагородження активної молоді, можливо? Обов'язково. Так. І навіть дякую, що ви сказали. Фінальний захід Дня молоді 2024 у Дніпрі відбудеться 21 серпня. Це буде один з етапів відзначення і нагородження найактивнішої молоді. Це будуть подяки різних рівнів, такі дуже корисні подарунки, але, знаєте, найважливіше – це сьогодні відзначити тих, хто очолює волонтерський рух, хто проводить громадську діяльність, хто має лідерські позиції в своїх організаціях. Тому для нас, як для молодіжного центру, як взагалі для міста, важливо підтримати тих, хто… Раніше казали, молодь – це майбутнє України. Ні, молодь – це теперішнє. І молодь вже зараз змінює, волонтерить, захищає, допомагає тощо. Тому для нас важливо відзначити саме цих людей, які вже сьогодні роблять свій внесок і не чекають, коли настане те саме майбутнє. А вже відомо, скільки яких нагород буде? Будуть, я ж кажу, дуже різних рівнів, і від молодіжного центру, і від міської ради, і від департаменту молодіжної політики, від громадських організацій. Це буде майже 100 людей, представників молоді. Просто зараз ще триває процес подачі документів на це відзначення. Тому поки що процес триває, але і можемо анонсувати, що якщо у вас є бажання і ви розумієте, що ви робите великий внесок, то, будь ласка, подавайте свої документи, пишіть на сторінки Департаменту молодіжної політики про те, що ви хотіли би бути відзначені до Дня молоді, вказуйте свої досягнення, активності, якими ви займаєтеся і опікуєтеся, і, звісно, що ви обов'язково отримаєте свою подяку. Дякую.
Як же молодь може взяти участь у цих всіх активностях і чи безкоштовно для них вільний вхід на них? Загалом всі наші заходи, вони проводяться на безкоштовній основі, вхід вільний, але обмежений щодо кількості. Загалом ми плануємо залучити десь близько 200 представників молоді. Вхід вільний, можна дивитися просто за анонсами в наших соціальних мережах. Там буде попередня реєстрація, і потім ми вже за день до заходу будемо повідомляти місто, бо знову ж таки безпекова ситуація для нас – це найперше. Дякую. Пане Рафаелю, наостанок ще раз анонсуйте, хто, можливо, прослухав, коли, в які дні і що саме відбудеться. 9 серпня, Набережна Перемоги 5, Молодіжний центр Дніпра, захід з передачі 2 автівок для військовослужбовців 128-ї бригади о 13-й годині. Тому запрошуємо саме тих, хто донатив, тих, хто публікував цей збір, тому що ми зібрали майже 4 тисячі доларів за цей час тільки на одну машину, а загалом це майже 8 тисяч. Тому, будь ласка, запрошуємо. Дуже важливо, що ми робимо всі свої заходи прозоро, відкрити, можна долучитись і особисто подякувати військовим, які нас захищають. 9-10 серпня «Просто Небофест» в Лавині. На сторінках «Просто Небофест» можна вже побачити всю інформацію. Далі 16 серпня форум «Прагне дій зміні», молодіжна подія. Також ми ще анонсуємо, треба обов'язково зареєструватися, написати свою мотивацію, тому що, на жаль, кількість місць обмежена, тому будьте першими, хто це зробить. І окремо ми ще будемо запрошувати 21 серпня на нагородження. Дякую. Ну і наостанок, можливо, побажаєте щось напередодні Дня молоді нашому молодому поколінню міста Дніпра і Дніпропетровщини. Якщо ви дивитесь телеканал «Відкритий», сьогодні об 11-й годині зацікавлені питанням Дня молоді і хочете долучитись до цих ініціатив, то ми вас щиро запрошуємо до всіх активностей, до волонтерської діяльності. Навіть якщо у вас не буде змоги це зробити в серпні на цих заходах, то ми проводимо постійну діяльність території міста і області. Будь ласка, долучайтеся, будьте активними, отримуйте свої відзначення і обов'язково в День перемоги зможете пишатися тим, що ви доклали теж свій внесок до перемоги України. Ну і відповідно фінальна фраза для молоді: прагнете, дійте і змінюйте. Так, дякую за запрошення. Слова. Дякую вам. Нагадую, ми сьогодні говорили про те, як у Дніпрі будуть відзначати День молоді. В гостях нашої студії були виконуючий обов'язки директора молодіжного центру Дніпра Рафаель Кіжнер та голова молодіжної ради Дніпра Дар'я Бичишина. Дякую, що завітали. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook open.tv/відкритий та читайте на сайті open.tv/media. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.